Готуємо шаурму за власним рецептом. Першим етапом нарізаю курочку та відправляю її смажитись. Додаю соус і залишаю готуватись. В цей час нарізаю овочі. У мене огірок, помідор та капуста. Нарізаю все на тоненькі слайси та шматочки. І паралельно до курки додаю приправи, перець та копчену паприку. Приступаємо до соусу. Його багато не буває, тому робимо якнайбільше. Беремо сметану, майонез, копчену паприку та сушений базилік. І все це перемішуємо разом. Починаємо збирати. В лаваш послідовно додаю курку, соус, капусту, огірки та помідори. Скручуємо та на кілька хвилин в гриль. Готово, можна тестувати. Вийшла така сочна та дуже ситна.